посміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день ваш щасливий буде. Дитинство – це найщасливіша, найвеселіша, найсвітліша пора у житті людини від невинні, вразливі, залежні. Вони також цікаві, енергійні і сповнені надії. Саме в дитинстві діти вчаться, здобувають світ, щоб забезпечити їм належні умови для розвитку та захистити їх від негараздів життя, 1939 року представники різних націй зібралися на Генеральну асамблею ООН і прийняли Конвенцію про права дитини. Верховна Рада України ратифікувала її 27 вересня 1991 року. Саме в Конвенції ООН зібрані ці права дітей. Обов'язок. Любити життя. Правда. Бережти шкільне майно. Обов'язок. Надо ж правду сказати. Дотримуватися моральних. Обов'язок. Не спати на уроках. Обов'язок. Корсон. Чудово. З губи. Так. Бібліотеками шкільне майно. Право. Право. Обов'язок. Тара Мовчик. Мій обов'язок вас учити, знання вам дати. Комфорту вас навчити, будьте здорові. Мій обов'язок вас працювати. Дитини містить 54 статті. У них визнаєте 40 прав, які має дитина. У статті 1 Конвенції ООН визначено вік людини, яка вважається дитиною. Дитина – людська істота до досягнення нею 18-річного віку. Скоро ми закріпимо права дитини за Конвенцією. Ми знаємо, що всі права мають бути класифікованими за програмами. Вас поважати. Наш обов'язок вас захищати. Наш обов'язок з вами дружити. Наш обов'язок вас розвивати. Наш обов'язок вас розуміти. Наше право за вас радіти. Ви наше майбутнє, ви діти. Ваше право на щасливе дитинство. Хто завтра? Ми!